У мене сьогодні Роман Ілик, заступник міністра охорони здоров'я України. Пане Романе, доброго вечора. Доброго. Ми сьогодні почитали повідомлення про те, що суд повернув повноваження Уляні Супрун. Окружний адміністративний суд скасував своє попереднє рішення. Дві доби в нарадчій кімнаті щось там творилося. От сьогодні ми маємо це рішення. Давайте спочатку розкажіть про те, що 10 днів творилося в Міністерстві охорони здоров'я і які напрямки були заблоковані. Міністерство охорони здоров'я було заблоковано, вірно, ви все сказали. Ми не мали змоги підписувати накази, а в ході наказів Міністерства охорони здоров'я вирішуються такі важливі питання, як, для прикладу, реєстрація лікарських засобів, чи можливість розвести закуплені лікарські засоби в регіони і надати хворим їх для лікування, чи, скажімо, там відправити наших громадян, яких не можна лікувати в Україні, за кордон лікуватися, чи, скажімо, там сформувати бюджет програми нашої бюджетної для того, щоб відповідно оснастити там Охматдит обладнанням, розпочати цю процедуру і почати ці дії, які пов'язані з бюджетним прогнозуванням і плануванням. От саме, власне, вчора, завдяки рішенню уряду, міністерство стало розблокованим, оскільки рішення уряду фактично розблокувало діяльність міністерства, і сьогодні зранку Уляна Супрун мала можливість уже як виконувач обов'язки підписати цілу низку документів, чим вона, власне, сьогодні успішно і займалася. І, зрештою, ті ліки, які пройшли експертизу, вони фактично вже більше 150 стали зареєстрованими в Україні і стали доступними для українців. Ну і, відповідно, все те, що стосується логістики, розвезення ліків, всіх інших процесів, про які я сказав, вони стали розблокованими. Ви, як заступник міністра охорони здоров'я, не мали права підпису для того, щоб така колаптична ситуація не створювалася в міністерстві? В будь-якому центральному органі виконавчої влади, от в будь-якому міністерстві, кожен заступник має якийсь свій профільний напрямок, за який він конкретно відповідає згідно визначених повноважень. Але от нормотворчий, самий головний документ, наказ по міністерству підписує людина, на яку покладають обов'язки, як виконуючи, в даному випадку, обов'язки міністра. Ну, чи безпосередньо там, де є міністр в міністерстві, то підписується міністр. Тому жоден із заступників не вправі там підписувати цей наказ, якщо на нього не покладена ця функція безпосередньо Кабінету міністрів. Знаєте, спостерігаючи за цим всім процесом, я вже вам перед ефіром говорила, що я нахваталася таких термінів від співрозмовників своєї студії, які народні депутати, діючі, які називають речі своїми іменами, що твориться в комітеті, медичному комітеті Верховної Ради, що там є люди, які лобіюють, напрямки в медицині абсолютно різні. Мені називали тут містер Мадол, містер Антибіотик, там містер Інсулін і так далі. Тобто це фактично відомі люди, які курують ці напрямки, які сидять на цих схемах, з ними ніхто нічого не може зробити. Чому? Ну, це, напевно, питання на адресу правоохоронних органів і людей, які фактично мали б цим займатися. Для прикладу, інститут лобізму в парламенті Сполучених Штатів Америки, він має місце. Узаконений. Він узаконений, де лобісти виконують цю функцію. До речі, там є одна така дуже важлива деталь. Якщо лобіст для того, кого він консультує з парламентарів, говорить неправду, він пожиттєво не має права займатися цією справою. Оскільки це відбувається, ну, на таких засадах правди і чесної політики. Коли ж відбуваються речі, про які ви говорите, це, напевно, не лобізм, це більше має відношення до корумпованих моделей чи схем. І, звичайно, правоохоронні органи, якщо є для цього підстави, повинні безпосередньо туди втручатися. Це не є компетенція Міністерства охорони здоров'я займатися цими речами. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що оці системні зміни, системна трансформація, яку ми впроваджуємо, тому що я хочу сказати про це відверто. Ми не робимо якісь ямки ремонт охорони здоров'я. Ми робимо нову, сучасну дорогу, яка дасть можливість от громадянам отримати зовсім іншу якість охорони здоров'я, в тому числі, відповідно, тривалість життя, та, яка, відповідно, в Україні є майже на 10 років менше, ніж в країнах Європейського Союзу. Саме тому оці такі системні зміни, системна трансформація викликає занепокоєння великого кола людей. І вони, безумовно, чинять опір. Вони, безумовно, створюють перешкоди.
Але я хочу нагадати, що в основі нашої трансформації лежить закон, законодавчо визначений формат змін. І от, власне, закон голосували 240 депутатів, які от реально дали підґрунтя цим змінам. І от коли зараз ці зміни відбуваються, так, ну, виникає, безумовно, критика. Якщо ця критика конструктивна, ми її сприймаємо. Ми намагаємося раціонально її використовувати. Ну, якщо це критика популістів, чи критика, яка не має під собою основи, так як в даному випадку, так, і це якісь маневри, які в основі містять якісь виборчі комбінації чи підходи, ну, безумовно, це, на це витрачається дуже багато часу, енергії. І саме головне, щоб оцей час і енергії ми могли сконцентрувати на інші дуже важливі речі. Ви знаєте, я рада, що у вас є політичний досвід. Ви можете от під цим кутом розказувати про реформу, тому що ваші колеги, вони говорили про саму суть реформи, а не те, як політична гра відбувається. 240 депутатів проголосували за законодавчі зміни і прийняли закон про медичну реформу. Вони не очікували, що Супрун так візьметься і що буде безкомпромісною, і що не буде брати хабарі, від які пропонували, і зразу піде з цією інформацією до правоохоронних органів. І саме тому зараз за неї не можуть проголосувати в парламенті, бо голосів не вистачить. Отаке багатоскладне питання. Думаю, що так. Дивіться, у нас законодавчо визначено, що медичний заклад має стати автономним. Ми це зробили так. Первинна ланка є практично майже вся автономізована. Законодавчо визначено, що має бути створена Національна служба здоров'я України, яка є єдиним оператором, який оплачує послуги, які надаються зараз, в даному випадку, на первинці. Створена служба? Створена. Ми оплачуємо ці послуги. Так, більше 3 мільярдів гривень перераховано цим закладам за лікування хворих на первинці. Стояло питання втілити головний принцип. Гроші йдуть за пацієнтом. Ми цей принцип втілили. І самі такі, ну, явні критики, самі ті, хто найбільше діставав нас, уже сьогодні говорить, ну так, на первинці вам це вдалося. У нас є питання зараз до того, що відбувається в лікарні. Але, друзі, законодавчо ж визначено, і ви це визначили, цю норму, що те, що відбувається в лікарні, те, що відбувається на рівні стаціонару, у нас відбуваються зміни у 2020 році. Ну, давайте наберемося терпіння. Ми зараз готуємося до цих системних змін, розраховуємо справедливий тариф, формуємо модель, як це все буде працювати. Ну, не треба забігати наперед, не треба воза ставити попереду конів. Давайте ми почекаємо до того, що зараз концептуально буде представлено Міністерством охорони здоров'я, і будемо про це говорити в тому числі у форматі конструктивної критики. До 2020 року Уляна Супрун буде в статусі ВО міністра охорони здоров'я. Ну, я розумію, що, ну, будуть парламентські вибори і будуть зміни, але все-таки багато залежить у цій реформі від особистості. Багато залежить від команди. Якщо буде команда змінена, як буде з реформою? Переконаний в тому, що наша команда буде втілювати ці зміни і далі. Я маю на увазі далі, ніж у 2020 році. Чому? Безумовно, ми зараз увійшли в зону турбулентності. Безумовно, оця турбулентність, яка зараз виникла у форматі виборів президента, вона от в тому числі пояснює ті атаки, які зараз спрямовані на Міністерство охорони здоров'я. Далі в нас парламентські вибори, далі формування уряду, формування команд, які будуть працювати в напрямку системних змін в охороні здоров'я. Але повірте мені, що те, що законодавство вже зараз закріплено, воно буде мати от конкретний результат через 2-3 роки. Тому команда, яка розпочала це робити, робить це успішно. Є вже перші, скажімо, паростки позитивних змін, які є, і ми готові це робити і робимо це далі, переконаний, мають право повне на те, щоб втілювати ці зміни далі. Тому давайте дочекаємося результатів, передусім президентських виборів, згодом парламентських. Я переконаний, що те, що ми робимо зараз, воно обов'язково, проявившись через 2-3 роки, ну, буде сприйматися так, як зараз починають уже помало сприйматися ті зміни на первинці. Я не хочу сказати, що там все ідеально. Безумовно, ідеально навіть немає ситуації в окремих приватних медичних закладах. Так? Тобто і там є критика по відношенню до того, що роблять лікарі, як вони іноді відносяться до пацієнтів.
пацієнтів. Але те, що в основі нашої реформи стоїть конкурентна боротьба і комунальних закладів, і приватних за пацієнта, який стоїть в центрі реформи, в інтересах якого відбувається трансформація галузі, і ми це реально робимо конкретно з метою того, щоб пацієнт отримав цю допомогу якнайкраще, оце найбільше вселяє оптимізм і віру в те, що все вдасться, все вийде. П'ятниця, завтра, і розгляд справи по суті буде позову радикала Мосійчука. Скажіть, чого чекаєте ви цієї п'ятниці? І це буде, на вашу думку, тривалий судовий процес, це, за яким ми будемо спостерігати в цих баталіях телевізійних? Ми транслюємо це в прямому ефірі. Те, що відбувалося до сьогодні, ми цю атаку розцінюємо як таку увертюру, вступ, так, до того, що, так увертюра, що буде мати відношення до послідуючих атак надалі. І, безумовно, це є атака не тільки на Міністерство охорони здоров'я, це є атака на рішення уряду, так, який фактично приймав відповідні акти і відповідні розпорядження. І тут якраз я хотів би заакцентувати на цьому увагу, що, власне, тільки завдяки зусиллям уряду, втручання прем'єр-міністра України, міністра, власне, юстиції, безпосередньо, який був присутній на судовому процесі, вдалося вчора рішенням уряду, не суду, а вчора рішенням уряду, розблокувати роботу міністерства і дати змогу от нам виконувати всю функцію. Далі, справді, завтра в 14:50 розпочинається розгляд справи по суті. Безумовно, справа є програшною, але вона є політично замовною, так, за нею стоїть режисура, стоїть ляльководи, які в той чи в інший спосіб намагаються, ну, запровадити таку системну атаку на системні зміни, які відбуваються, на системну трансформацію. І, безумовно, що така атака буде розрахована на тривалий період. Я думаю, що всі ці речі дуже швидко минуться після виборчої кампанії, після того, коли вона завершиться це вибори, і до цього пропаде інтерес. Тому що на сьогоднішній день от градус того, що відбувається, власне, в системі охорони здоров'я з точки зору системних змін, він є важливий. Але загроза, безумовно, існує. І я з вами абсолютно погоджуюся, що оці атаки є не що інше, як справді загроза. Чому? Тому що це суспільно небезпечний прецедент, коли людина, фізична особа, не маючи, ну, для цього якихось владних там повноважень чи підстав, втручається в діяльність Кабінету міністрів чи міністерства, чи центрального органу влади і блокує його діяльність. Безумовно, це, ну, небезпечна річ, і такі рішення, вони повинні бути таким тривожним дзвіночком для того, щоб в майбутньому все-таки дореформувати судову ланку. Ну, звичайно, не хотілося б, щоб українські суди своїми рішеннями припиняли роботу Кабінету міністрів, скажімо так. Да? Але з іншого боку, Кабінет міністрів довів цю ситуацію до такого абсурду, тому що 2,5 роки Уляна Супрун – виконувач обов'язків. Зараз уже в цю Верховну Раду, в цій каденції, пізно вносити її прізвище на голосування? Ніколи не пізно. Не проголосує парламент? Я переконаний в тому, що, можливо, це найбільше лякає там опонентів з точки зору того, якщо б була внесена ця кандидатура. Але я хочу нагадати, все-таки перед тим, як прем'єр-міністр вносить кандидатуру до розгляду парламенту, коаліція демократичних сил, яка існує в парламенті, повинна визначитися з цією кандидатурою чи кандидатурами і подати на розгляд прем'єр-міністра. Так? І лише тоді прем'єр-міністр вносить відповідно на розгляд парламенту, і ця людина стає членом Кабінету міністрів. От, відповідно, наскільки я розумію, коаліція на сьогоднішній день для прем'єр-міністра не подала такої узгодженої кандидатури, чи, можливо, кількох кандидатур, які він міг би розглянути і подати на розгляд парламенту. Тому тут виходить таке замкнуте коло. Але, безумовно, це вирішує проблему. І, на мій погляд, якщо б кандидатура Уляни Супрун була внесена до парламенту, це було б чудово, і воно б розв'язало дуже багато проблем і питань. Ви вірите, що голосів би знайшлося? Ну, для того спочатку треба зробити перший крок. Але якщо цей крок буде зроблено, тоді можна говорити про те, що називається збором голосів і підтримкою кандидатури в парламент.
Ви знаєте, мені здається, що Уляна Супрун тільки зачепила верхівку цієї медичної мафії, я не боюся цього слова, тому що коли ми говоримо про те, що ліки закуповувалися на 40% дорожче раніше, а зараз, коли через міжнародні організації, то дешевше, відповідно, у два рази. Коли ми говоримо про стенти для операцій кардіологічних безкоштовні, коли ми говоримо про підтримку онкохворих, коли ми говоримо про перерозподіл коштів на первинному рівні і покращення якості медичних послуг, це тільки перші кроки. А що далі, коли Супрун зачепить фармакологічну галузь і там буде законодавче врегулювання? Що почнеться потім? Які ваші очікування? Частково ми вже зачепили галузь, тобто в нас вже є державне регулювання цін на ті ліки, які вартість яких держава відшкодовує. Зараз в найближчих планах через місяць у нас є питання державного регулювання на всі ліки, які входять до національного переліку. Це самі важливі, життєво необхідні ліки. Uh-huh. І безумовно, ну, це не буде прийматися під аплодисменти. І це, зрозуміло, великі втрати для тих, хто сьогодні неконтрольовано встановлює ціни на лікарські засоби. І безумовно, наживається на тому, що називається здоров'ям українців. Є ряд інших речей, системних речей, які стосуються вторинної ланки. Я маю на увазі змін на рівні лікарні, стаціонару, власне, високоспеціалізованої допомоги. Це ці національні великі проекти, лікарні, які сьогодні працюють в Україні, і де ми тільки це осине гніздо зачепили, як ви кажете, так? І зрозуміло, що невдоволення там багатьох людей, які реально працювали в тих схемах, моделях і так далі, вони спостерігають за всім цим без всякого захоплення. Так? Більше того, ніщо так їх не об'єднує, як от, власне, протистояння оці. Тому ми усвідомлюємо цю справу і розуміємо водночас, що повинна бути команда людей, яка повинна цей процес розпочати і довести до логічного завершення. Ми готові це робити, розуміємо, що за це не буде ніяких оплесків чи аплодисментів. По великому рахунку, оцінку ми можемо отримати, чи нам можуть дати, ну, щонайменше через 5 років, після того, коли ці зміни реально запрацюють, і системно кожен українець може сказати, так, дійсно, ця команда прийшла, і вона започаткувала те, що ми сьогодні маємо. Дивіться, для нас це дуже важливо. Яка цікава ситуація. Реформа первинної ланки, тут було важливо, щоб її підтримали сімейні лікарі, які отримали, власне кажучи, конкурентне середовище, як ви говорите, для своєї роботи. Це не найбагатший рівень лікарів, це не лікарська еліта. Їм дали трішки свободи, дали можливість працювати, показати свій клас, показати якість, і первинна ланка запрацювала, це вдалося. Коли ситуація буде чіпляти лікарів, які називаються елітою, отут, мені здається, буде виклик для Міністерства охорони здоров'я, тому що їм не захочеться розставатися зі своїми гектарами землі, впливом, клініками, конференціями, зв'язками і так далі. Що скажете? Лариса, викликів нам вистачає, і ми з ними успішно маємо план, як боротися. Щодо первинки, у всіх країнах, розвинутих з кращими медичними практиками, більше 80% усього об'єму медичної допомоги, власне, надається тут, на первинній ланці. І тільки 20% передається уже безпосередньо на рівень стаціонару, де лікар первинної ланки не може дати собі ради з тим складним випадком. І от, власне, дійсно, я з вами погоджуюся, що оці системні складні зміни, вони зачеплять вторинну ланку з 2020 року уже більш конкретно, більш серйозно. Але тут також працює принцип, коли гроші йдуть за пацієнтом. Угу. Тобто в той заклад, куди буде скерований хворий, той заклад, який буде лікувати цього хворого, він за це і буде отримувати гроші. За конкретно пролікований випадок, за конкретно пролікованого хворого. І безумовно, це буде створювати конкуренцію між тими закладами, які ми також бачимо автономними. Тобто вони не є якимось там державним керуванням. Вони між собою, як автономні заклади, будуть конкурувати за тих пацієнтів, щоб надати їм якмога якісніший вид медичної допомоги. А ми, відповідно, вже будемо приймати рішення, в якому із закладів нам краще чи комфортніше лікуватися. Чи з точки зору географічного доступу, чи з точки зору, там, скажімо, якості надання медичної допомоги, чи інших зручностей. Так? І це також оце конкурентне середовище, яке от реально і породжує якість. На сьогоднішній день, якщо б була одна чи дві клініки, які монополізовано надають допомогу, нехай навіть приватні, то я сумніваюся в
якості надання цієї допомоги, щоб вона була на належному рівні. Але якщо таких клінік буде з'являтися 15 чи 20 і розпочинатися конкретна така предметна конкурентна боротьба за нас, як за пацієнта, то безумовно це покращує якість і виводить на зовсім інший рівень надання цієї допомоги. І відповідно відношення до пацієнтів стає зовсім іншим. А що скажете про реформу сільської медицини? Це таке ніби відгалудження, від, і я його так бачу, як журналіст, що є там загальна реформа первинної ланки медицини, а є сільська медицина, туди особлива увага і президента, і якісь додаткові кошти, і так далі. Чому так? Тому що село було забіджене, і зараз цим треба щось робити. І як ви оцінюєте саме появу от цієї телемедицини, які називають на селі? Перше, що дуже важливо, я б не відокремлював сільську медицину від тої, яка надається в місті. Це все є одна система, безумовно, та, яка здійснюється на селі, вона набагато є складніша. Тому що є сільська місцевість, де реально немає медичних закладів, немає достатньої кількості медичних спеціалістів, немає можливості навіть з точки зору дистанційного доступу до надання медичної допомоги. Тому ініціатива президента з точки зору от створення програми, більше того, не тільки створення програми, але й знаходження під це коштів, можливості профінансувати цю програму, це дуже добра ідея, яка дасть можливість не тільки оснастити медичні заклади на селі, але, відповідно, їх забезпечити інтернетом, необхідним обладнанням і, знову ж таки, навіть в комунікаційному плані забезпечити формат цієї ж роботи в телекомунікаційному просторі. Безумовно, для цього потрібен час, безумовно, для цього потрібен кредит довіри і правильні підходи. Тут дуже важливо, щоб ця робота виконувалася системно. Тому що от Польща має гіркий досвід впровадження телемедицини в цьому напрямку, оскільки вони не зовсім були готові до цього. І коли вони трошки зашвидко, випереджуючи події, почали ці речі робити, вони втратили кредит довіри. І після цього, коли населення вже втрачає довіру до провірених методів, повертати цю довіру доволі таки складно. Але сама от системність підходу, де ми змінюємо на первинній ланці все те, що стосується трансформації галузі з точки зору автономізації і розширення можливості за рахунок президентської програми, що у нас збільшується кількість амбулаторій і їхні можливості, їхнє ресурсне забезпечення, створюються комфортніші умови для тих спеціалістів, які там працюють, безумовно, це має хорошу тенденцію і хороші перспективи. Ну і, зрештою, зрозуміло, що місто завжди має більші можливості бюджетні, так? Вони завжди мають можливості якось щось своїми силами покращити. А є окремі сільські території, які просто є депресивні і без державної підтримки, без державної програми, без державного втручання, безумовно, там навести лад доволі таки складно. Тому ця ініціатива дуже своєчасна і, безумовно, вона вимагає часу, вимагає правильних шляхів підходів її імплементації. І ми розраховуємо на те, що от синхронізовано, спільно разом, но синергічно дасть добрий результат. У нас одна хвилиночка і глобальне питання, знаєте. Важливо, щоб українці усвідомлено ставилися до цієї реформи. І для мене є та ілюстрація, коли люди там не просто приходять в аптеку і шукають чарівну пігулку, а приходять з прописаними ліками від свого лікаря. От ми вже до цього приходимо чи ні? До цього треба прийти покроково, системно, так? Але ми обов'язково повинні до цього прийти. Першим кроком до цього, щоб це так сталося, у нас є впровадження електронного рецепту. Тобто, коли людина не тільки їй буде зручно не приходити з паперовим носієм, так? Але це буде з другого боку і контроль призначення. Це буде з іншого боку і контроль самої аптеки в частині відпуску ліків. Тому, звичайно, запровадження таких ініціатив і інших, які стосуються в порядкування цієї системи, це така покрокова трансформація. Її не можна зробити з сьогодні на завтра. Вона вимагає трошки часу, але вимагає водночас правильного курсу і руху правильному напрямку. Кажуть, що в мене часу зовсім уже немає. Дякую за інтерв'ю. Роман Ілик, заступник міністра охорони здоров'я України. Не прощаюся, попереду інформаційний вечір, він ще триває.